Енді Воргол – всесвітньо відомий американський митець. Один із основоположників поп-арту та культова постать в історії сучасного мистецтва. Художник, скульптор, ілюстратор, кінорежисер. Яке відношення ця людина мала до нашого краю? Він перетворив банку томатного супу у фетиш 20-го століття, створив першу комерційну публічну арт-студію та довів, що мистецтво може бути прибутковим. Сотні людей мріяли потрапити на його полотна, тисячі марили про знайомство з ним, а він просто намагався навчити людство бачити красу в повсякденних речах. Андрій Воргола, син закарпатських іммігрантів, народився 6 серпня 1928 року в Піцбурзі. І ніщо не віщувало, що він стане всесвітньо відомим митцем. В дитинстві він багато хворів, скарлати, ревматична гарячка, хорея, Сіденгама. Внаслідок ускладнень, недугів виникли проблеми зі шкірою, які були в нього до кінця життя. Енді з дитинства також був дуже хворобливий. 2 роки навіть він провів в ліжку, не відвідуючи школу. Біля нього завжди була мати. Юлія Воргола зробила для прояву та розвитку його талантів чи не найбільше. Саме вона придбала йому перший кінопроектор. На екран коштів не було, а тому зображення він проекціонував на стіни. Тоді ж захопився біографією тодішніх селебрітіс. Вважається, що саме той період, коли він був прикутий до ліжка, жив у своєму уявному світі знаменитостей і зірок, зіграв дуже важливу роль в становленні особистості та розвитку творчих здібностей Воргола. І хто знає, чи з'явилися б знамениті портрети Мерлін Монро, Мао Цзедуна, Елізабет Тейлор та інших, якби свого часу Енді не був змушений стільки часу проводити вдома. І яким був би логотип Кока-Кола, якби не Енді Воргол? На початку 60-х років він створив новий дизайн Кока-Коли, чим став справді відомим, справді знаменитим. Ну і його багатотиражеві картини, зокрема, про які я згадував, Кембл Суп і так далі. Один із цих колажів був також присвячений Кока-Колі, зелена пляшка Кока-Коли. Про Воргола здебільшого знають як про художника, однак він захоплювався ще й кіномистецтвом. Недарма на міні-скульптурі, яку встановили в Ужгороді в 2016 році, його зобразили в якості оператора. Найдовший фільм, який він зняв, і найвідоміший, має назву «Empire». Можна сказати, що це фільм про плинність часу, тому що Енді Ворхол просто встановив камеру навпроти Empire State Building, що знаходиться в Нью-Йорку. І ось ці 8 годин вона знімала все, що відбувається навколо цієї споруди. Тож символічно можна сказати, що зараз він сидить ось тут, на цьому паркані, і знімає найдовший фільм в своєму житті про плинність часу в Ужгороді. Він був один із засновників авангарду в кіномистецтві в 60-х роках. В основному його фільми були еротичного характеру, і він хотів показати цими фільмами, проявити в кіномистецтві сексуальну революцію. Один із його найбільш знаменитих фільмів – це був фільм, який називається «Sleep», «Спи». Це 5-годинна зйомка його бойфренда, адже він був геєм. Він ніколи не робив камінг-аут, але він був відкритим, жив життям відкритого гея. Він знімав свого бойфренда, який 5 годин спав, не рухаючись. Отже, прем'єра відбулася на початку 63-му році. На цю прем'єру прийшло 9 глядачів, 2 з яких пішли після першої години перегляду. Міні-скульптурку в Ужгороді символічно встановили на площі Жупанацькій, неподалік Карпатського обласного художнього музею імені Йосипа Букшая, а також вулиці Собранецької, яка, як відомо, веде до Словаччини, звідки родом і були батьки Енді. Також варто звернути увагу на розміщення пам'ятничка. Є ще такий нюанс, чому саме Енді Ворхола посадили спиною до музею. Скульптор сказав, що в нашому музеї дуже багато різних витворів мистецтва, різних художників, навіть Айвазовського, здається, 3 картини, а ось Енді Ворхола нема жодної навіть репродукції. І коли з'явиться хоча б принаймні репродукція, скульптор розверне його передом до музею. Невідомо, як довго доведеться цього чекати, однак якщо є бажання глянути картини Енді Воргола, можна поїхати до сусідньої Словаччини. Закарпатці можуть побачити справжні оригінальні картини Енді Воргола дуже близько від Ужгорода і Мукачева. Це містечко, яке називається Медзілабирце, поблизу його рідного села Микова. Отже, це буквально 40 кілометрів звідси, але там близько 30% оригінальних картин Енді Воргола в цьому музеї. Більша ж частина творчої спадщини Енді Воргола, понад 8 тисяч об'єктів, зберігається в його музеї у Піцбурзі.